І під сезоні 2013-2014 років будуть циркулювати віруси грипу AH1N1 пандемічний, вірус грипу AH3N2 Вікторія і Б Масачусетс. Епідеміологи заспокоюють, нових для нашої області штамів грипу цьогоріч не буде. Враховуючи, що грип AH1N1 вже циркулював по нашій, в нашій області, ну, мабуть, 3 роки підряд, тому в цьому році все ж таки, мабуть, не така інтенсивність його буде циркуляції. А це все звичайні грипи AH3N2 і грип Б. Це звичайний грип, для якого характерні всі звичайні ознаки. За даними моніторингу, який веде вірусологічна лабораторія, захворювання на грип А чи Б – випадки одиничні. Ситуацію із ГРВІ в Тернопільській області медики називають некритичною. Найкращий спосіб застрахувати себе від грипу – щеплення, кажуть лікарі. У минулому році епідемії не було взагалі, але найбільше людей хворіло наприкінці грудня та на початку лютого. Тепер зростання захворювання фіксували лише в останній тиждень. У Держсанепідслужбі прогнозують епідемію наприкінці цього року. Кінець грудня, січень місяць, тому що ви бачите листопад місяця, а поки що захворюваність відповідає сезонному рівню захворюваності. В переважній більшості в нас вже йде значний ріст, а якщо врахувати і погодні умови, то в нас декілька тижнів спостерігалося зниження захворюваності. Ну, можливо, а можливо це навіть і буде і січень, і лютий. Тобто зараз поки що ми не можемо чітко встановити, тобто ми мусимо спостерігати декілька тижнів, як зараз піде зростання захворюваності. Епідеміологи радять і дітям, і дорослим, аби не захворіти, дотримуватися кількох простих правил – відпочивати, висипатися, добре їсти та одягатися відповідно до погоди. Лише тоді організм зможе успішно побороти інфекцію чи вірус.